Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ще два кораблі російського Чорноморського флоту, носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державін», були атаковані українськими морськими дронами і зазнали пошкоджень. Українські джерела, які повідомляють про цю проблему, яка виникла черговий раз у Чорноморського флоту Російської Федерації, підкреслюють, що завдати ушкоджень російським кораблям дозволило експериментальне обладнання українських морських дронів. Таким чином, перебування у акваторії Чорного моря для кораблів російського Чорноморського флоту стає все більш і більш небезпечним. І ще більш небезпечним стає для кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації перебування саме у берегів окупованого Росією Криму. Той факт, що Росія з кожним днем втрачає все більше і більше кораблів Чорноморського флоту, створює реальні логістичні проблеми для подальшої війни проти України. Адже захоплення Криму здійснювалося Москвою саме з метою перетворити півострів на справжній плацдарм для наступу на український південь. Після так званого великого нападу Росії на Україну ми переконалися, що цей плацдарм використовується не тільки на суходолі. Кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації є носіями ракет, і саме вони використовуються для обстрілів української критичної інфраструктури, для ліквідації військових об'єктів на території України та для залякування цивільного населення, що є важливою частиною російських дій у цій жорстокій і несправедливій війні. Можна сказати, що саме перетворення Криму на плацдарм для Чорноморського флоту Російської Федерації було увертюрою для подальших дій Володимира Путіна проти нашої країни. Ну і не будемо забувати, що у Чорноморського флоту Росії є ще одне важливе завдання, заради якого Росія й намагалася зберегти свою військово-морську базу у Криму після проголошення української незалежності і боролася за особливий, хай і тимчасовий статус Чорноморського флоту в українському Севастополі. Це дестабілізація ситуації у Чорноморському басейні. Адже відомо, що Москва бажає погрожувати в Чорному морі не тільки Україні. Воно намагається перетворити Чорне море на внутрішнє озеро Російської Федерації, як поки що відбулося із Азовом. І, звичайно, в цій ситуації є серйозні загрози для безпеки Грузії. Тим більш на тлі того, що зараз у Москві активно вивчають можливість створення нової військово-морської бази Російської Федерації на території фактично окупованої Росії Абхазії в Очамчирі. Це, звичайно, не від хорошого життя. Стає очевидним, що перебування чорноморських кораблів у Севастополі – все більша проблема для Москви. Однак база в Очамчирі стане відкритим викликом для національної безпеки Грузії. І нагадає часи, коли Чорноморський флот Російської Федерації використовувався політичним керівництвом Росії для війни проти цієї держави у 2008 році. Звичайно ж, Росія намагається створити напруженість і у стосунках із країнами НАТО, зокрема тими країнами, які мають військово-морські сили на Чорному морі. Це і Туреччина, і Болгарія, і Румунія. І якщо для Туреччини питання Чорноморського флоту є другорядним, бо ця країна може активно діяти у Середземномор'ї і контролювати протоки, для Болгарії і Румунії це, можна сказати, важливе питання національної безпеки.
Таким чином, кожний російський корабль, який знищується сьогодні українцями, це внесок у власну національну безпеку і у національну безпеку сусідніх країн. Це спільна робота заради того, щоб Чорне море з внутрішнього моря Російської Федерації, як про це мріє зухвалий Володимир Путін, в результаті перетворилося у внутрішнє море Північно-Атлантичного Союзу. А агресивна Російська Федерація могла зосередити свої військово-морські сили хіба що у Новоросійську і не намагатися плавати далі, ніж по визнаних світом територіальних водах Росії. І, як виявляється, для цього не так багато потрібно. Потрібно знищити якнаймога більше кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, бажано із особистим складом, щоб у Росії не вистачало ще й офіцерів військово-морських сил, які б могли б обслуговувати всі ці залізяки. А нових кораблів зараз, під час так званої «Великої війни», Росії проти України, у Чорному морі з'явитися не може. Не може хоча б тому, що Туреччина закрила протоки для проходження військових кораблів. І Російська Федерація не має жодної технічної можливості перекинути кораблі з інших флотів у Чорноморський басейн і змушена задовольнятися тим металобрухтом, який вже існує у Чорному морі. Після успішної атаки українських збройних сил на Севастопольський судноремонтний завод, росіянам стало очевидно, що вони й відремонтувати свої кораблі після ударів українських безпілотників не зможуть. І що те, що знищується, може вже ніколи не бути відновлено. Таким чином, навіть зараз ми можемо спостерігати чергову кримську ганьбу Росії. Адже не забуваємо, що насправді Севастополь, який у Росії звично називають містом російської військової слави, завжди у історії насправді був містом російської військово-морської ганьби. Таким залишається і сьогодні, коли на очах мешканців цього окупованого міста, що потайки аплодують українським ударам, один за одним знищуються кораблі військово-морських сил Російської Федерації. Коли ці кораблі гинуть на Севастопольському судноремонтному заводі. Коли стає очевидним, що Севастополь вже перестав бути так званою рідною гаваню для піратських кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Отже, варто святкувати загибель кожного російського корабля як народження нової якості безпеки у Чорному морі. Не варто тут буянити, не варто тут намагатися дестабілізувати ситуацію. Варто затопити власні кораблі ще до того, як до них прийдуть українські дрони, щоб поставити крапку на їхньому злодійкуватому існуванні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні BME Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!